Всім доброго ранку чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. З вами канадський Марк. І я сьогодні хочу підняти та розповісти вам про серйозну ситуацію, яка зараз відбувається в Канаді. Розумієте, в Канаді справді біда. І так, ви, може, себе зразу запитуєте, ну канадський Марк, як ти можеш називати і говорити, що в Канаді біда, коли в Україні війна, коли в Україні гинуть люди, коли в Україні дійсно біда? Так, в Україні дійсно біда, на жаль, і це дійсно прикро. Але в Канаді теж продовжується, на жаль, життя, так як і в різних куточках світу на даний момент. І тому люди продовжують займатися щоденними різними речима. І біда є для тих людей, які не знають, що таке війна, які не знають, що таке бути в Україні, коли над вами ракети літають. І тому для цих людей це є дійсно біда. Якщо вас цікавить, про що йдеться мова, я вас попрошу, додивіться це відео до кінця, залишіть подобайку, якщо ви дійсно від щирого серця підтримуєте україномовний контент, не обов'язково мене, але україномовний контент, і ваша підписка буде дуже і дуже приємна, особливо надихає завжди, коли бачу, люди підписуються, це надихає мене продовжувати працювати і знімати українською. В Канаді було жити просто майже ідеально до початку коронавірусу, до 2020 року. Абсолютно в загальному життя було досить класне, досить спокійне. І без хатків не було так багато. Було там, знаєте, наприклад, в такому місті, як Едмонтон, було приблизно 1200 безхатьок на мільйон населення. В принципі, знаєте, не є ідеальна цифра, але не є погана цифра. Це більш-менш, знаєте, ще можна було закривати очі на багато чого. Було чистіше, не було так багато їх абсолютно всюди. І можна було нормально собі йти в магазин, купити собі нормально продукти по нормальних цінах. Були різні магазини, в різних магазинах відповідно ціни абсолютно відрізнялися. Ви хотіли йти трошки якоїсь кращої якості, придбати, наприклад, продукти, то ви собі йшли в дорожчий магазин, трошки дешевші продукти, йшли в інший. Тобто був вибір, було спокійно, було стабільно, абсолютно хто працював, мав досить хорошу можливість стати на ноги і жити навіть дуже, навіть і дуже добре. І Канада була абсолютно середнього класу держава, де майже кожний був на тому самому рівні. І нема значення, чи ваш сусід мав човен, ви могли мати ще кращий човен або такий самий човен. І ваш сусід, ваш друг мав хату, ви мали нову машину, ваш сусід мав нову машину. Абсолютно не було різниці, і люди собі жили спокійно, щиро, відверто, ходили в магазини в порваних штанах, але маючи гроші в кишенях, і ніхто ні за що не переживав. Але часи конкретно змінилися. І зараз я вам розповім, що дійсно відбувається в Канаді, і буквально вийшла ця статистика. Вийшла ця стаття, яку я прикріплю в описі до цього відео, вона англійською мовою, але все рівно рекомендую, навіть якщо ви вчите англійську, підіть, почитайте, бо це для Канади зараз дуже така скрутна ситуація. В Канаді приблизно десь 230 тисяч до 260 тисяч безхатків на даний момент, абсолютно, і це офіційні цифри. Неофіційно ця цифра є більша, і неможливо її завжди підтримувати точною, тому що завжди щодня ці безхатки збільшуються і збільшуються тут, в Канаді. Для прикладу, як я вже зазначив, в Едмонтоні до 2020 року ця цифра була приблизно 1000 до 1200 безхатків, а зараз буквально вийшла свіжа стаття, свіжа інформація, що на даний момент в Едмонтоні є майже 5000 безхатків. І ця цифра просто шалено пішла вгору. І не тільки в Едмонтоні. Ця цифра пішла вгору в Калгарі, Ванкувері, Торонто. І де би ви не були, де би ви не поїхали, яке би велике місто ви не потрапили тут в Канаді, якщо ви поїдете в центр і потрапите в райони, де годують безхатьків, де видають безкоштовно безхатькам різну каву і різну безкоштовну їжу, одяг і так далі, то ви все побачите їх абсолютно в центрах міста. І багатьом людям це не подобається. Деякі безхатьки нападають на людей, тому що не то, що вони просто нападають, бо вони безхатьки. Бо треба розуміти, що більшості безхатьків на вулицях – це є наркомани, які мають залежність, які залежать від наркоти. І від того, що вони залежать від наркоти, вони часто навіть не розуміють, що вони роблять. І люди, можна навіть побачити, що люди просто, знаєте, хитаються на одному місці, стоять на одному місці, сплять на одному місці. І це прикро. Звісно, серед тих людей є і нормальні люди, люди, яким не повезло, люди, які
розвелися, в яких фактично дружина чи чоловік забрали їхню частину, відсудили їхню частину, і вони отримали страшний ментальний стан, погіршився в них, і вони опинилися на вулицях. В Канаді теж багато людей страждають від ментального стану, бо розумієте, тут дуже зразу починають пичкати всіх таблетками. Якщо ви себе погано почуваєте, йдете до лікаря, щось розказуєте, зразу вам ставлять діагноз, абсолютно який би не був, і видають вам таблетки, люди потім починають бути на тих таблетках, потім ці таблетки вже їм не підходять, вони щось інше пробують, туди-сюди, і це все, знаєте, йде вниз. І найбільша проблема, хотів вам розповісти, що багато канадських сімей не дуже так вчать своїх дітей фінансової сторони життя. І коли діти починають, коли дітям виповнюється 18 років, 19, 20, вони отримують всі свої кредитні карточки, вони всі хочуть собі піти жити з друзями, подальше від батьків, розважатися, так як і всі люди в такому віці, молоді, завжди хочуть щось нового, якогось, знаєте, адреналіну в житті, і думають, що вони будуть ціле життя жити. І вони потрапляють часто в такі проблеми, що використовують багато грошей, погіршують свою кредитну історію абсолютно з самого початку. І повірте, вірите ви мені чи не вірите, в Канаді, якщо ваша кредитна історія буде знищена з самого початку, ох, вам цій країні буде не солодко і не весело. Ця країна працює абсолютно в кредитах, і тут ваша кредитна карточка, це можна сказати, ваш найкращий друг. І якщо ви дійсно вмієте нею користуватися, вашу користь, то ви справді будете дуже позитивно і класно використовувати її. Ну, якщо ви не знаєте, як користуватися грошима, і якщо ви не маєте такої стопору ніякого, що зупиняє вас не тратити гроші лишні, і вміти організовано це все використовувати, то у вас може дуже швидко початися біда. І тому в Канаді зараз конкретна біда, бо прогнозується, що до 2030 року офіційні цифри безхатків в Канаді можуть становити більше 500 000 людей. І це катастрофічні цифри, це дуже багато людей, які живуть на вулицях, які фактично зимою, ви собі уявіть, як їм складно зимою, коли на дворі мінус 30 буває, мінус 40, вітри, вони, бідолахи, сплять деякі в тих палатках. Звісно, тут в Канаді, коли дуже холодно, то уряд бере шкільні автобуси, включає їх на цілу ніч, і туди безхатки можуть зайти. Також є різні бездомні такі притулки, де люди можуть собі переспати. Але багато безхатків не хочуть туди йти, тому що вони себе почувають там небезпечно. І більшості безхатків в Канаді, 62% безхатків, це є чоловіки. І жінки дуже, справді, дуже переживають, і на них багато є нападів на вулиці, вони дуже небезпеці великі. І 30% всіх безхатків в Канаді становлять аборигени, тобто населення, яке колись було тут, населення, якому фактично належить дійсно канадська земля. І для них дуже багато є хороших можливостей, просто проблема, що в них дуже складне дитинство, але якщо б вони вміли використовувати свої можливості, то їм не потрібно платити податки на землю, їм видають дуже хорошу та гарну суму, коли їм виповнюється 18 років, і тому вони потім мають ці всі гроші, не знають, що з ними робити, і починаються різні, знаєте, забаганки і проблеми, і ви собі уявіть, я знаю одну людину, з якою я спілкувався, що просто витратила 30 тисяч доларів приблизно за півтора року. Уявіть собі, просто жив з батьками, все робив, як має бути, і 30 тисяч просто пропало, кредитні карточки потім використали, і все, людина просто ціле життя себе почуває фактично, як на межі живе, розумієте? І це справді біда для Канади, бо Канада зараз повинна щось робити, щоб це все зупинити, щоб допомагати. І багато справді канадців зараз занепокоєні і досить злі, що багато грошей з бюджету Канади йде абсолютно і виходить з країни, замість того, щоб ці гроші були направлені на реабілітацію безхатьків, на допомогу сім'ям, які на межі що вони можуть втратити свою нерухомість і залишитися на вулицях. І також більше і більше канадців щодня починають звертатися до фудбанків, де вони ходять і отримують безкоштовну їжу, яку інші канадці фактично донатять і заносять, які ще можуть собі це дозволити. От така-то ситуація, знаєте.
Звісно, це дуже неприємно, але ми маємо то, що маємо. І я надіюся, що вам це відео сподобалося, особливо, що воно було щире, відверте і інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.